Вітаю, ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогодні я хочу знов спробувати відповісти на тех, на який мене було запрошено вже 1000 років тому. Тех називається «Разом та почуття». Як я бачу, є такий фільм, але я вважаю, що у вишивці... Я не дивилася такий фільм, мені здається, я не те, що люблю такі... Це не мій улюблений, скажімо так, формат, якщо так м'яко кажучи, такого фільму. Як я бачу по прев'ю, може я помиляюся, коротше. Зараз не про те, зараз про вишивку. А ось вишивці разом і почуття, мені здається, така тема дуже класно підібрана і вона підходить. Тому що іноді дійсно разом каже одне, а почуття кажуть інше, і ти обираєш далеко не разумом. Але я останнім часом хочу похвалитися, я якось менше роблю покупок. І, я не скажу, що це добре, але це, а вже ж це добре. Я вважаю, що в мене є що вишивати. Я вишиваю дещо, наприклад, ось такий сюжет, я не купила набір, я вишиваю його підбором, і це вже якесь досягнення. Хотіла і спробувати, як то вишивати підбором. Ось, до речі, це в мене другий поспіль підбір. Ось, бачите, як виглядає мій цей. Напишіть, що ви думаєте з пригоду такого ось мого підбором вишитого набору. І ось другий. Що вам хотіла сказати ще? Про це, це щодо теми. Забула, що я взагалі відповідаю на тегу. Отже, перше питання тегу. До речі, автор тегу свій стіч. Як завжди, я вже ж не забуду і відмічу свій стіч у назві цього відео. Обов'язково її дівчата нагадаю ще раз, хто відповідає на мої теги, будь ласка, не забувайте мене також відмітити. Я хочу теж подивитися, що за відповіді ви даєте на ці чи інші теги, які я складаю. І я якось так пошукала і була дуже здивована, а здається, що дуже багато дівчат відповіли на тег, і це цікаво. А я не бачила, коротше, її. Відмічайте, не забувайте. Будь ласка, дівчат, які створюють теги, це їм також дуже-дуже цікаво. Аж ж це сприяє просуванню каналу. Я знаю, що багато людей не ставить це за мету, але бо там не такі вже і гроші на монетизації, як хтось думає. Я вже казала одного разу, що мені коли в мене було десь підписників навіть 500 або менше, тільки канал я почала, і мені писав чоловік, зрозуміло, з якої країни там, тобі купили Ютуб, тобі купив комп'ютер, там щось, обладнання, я думаю, що? Люди живуть своїми... якимись цікавими такими стереотипами. І я вже ж комусь стається завжди, що в когось там краще, комусь там спонсорують Ютуб як блогера. Якщо ви про рукодільний сегмент, то це просто більш як хобі і великих грошей. Заспокойтеся, ніхто там величезних не отримує. Хто б що не казав, нема там величезних грошей. Я знаю, що багато людей так вважають. Номер один. Які почуття ви відчуваєте, коли сідаєте вишивати? Радість. Нарешті є годинка для мого улюбленого хобі. Спокій. Можу розслабитися після важкого дня. Або таке, як я перекладаю з російської, тож. Або... Як давно я хотіла цей проєкт, або якесь хвилювання.
Це залежить від проєкту. Я завжди це кажу, але це дійсно так, це залежить від проєкту. Буває так, що я, знаєте, відчуваю і радість, що нарешті там я якось зупинилася, там вже небагато залишилось від, наприклад, небагато лишилося мені до фінішу, і я рада сісти нарешті, бо була повинна кинути процес, ну не кинути, а залишити на якийсь час через інші справи чи сон, наприклад. Буває таке, на цікавому місці зупинилася. Буває так, що я відчуваю спокій, тому що, наприклад, я дуже люблю, коли ледача парковка, робота така не маленька. Маленькі роботи мене, якщо чесно, дратують. Я ж тому і хочу їх завжди завершити. Вони оце, ну, хто знає, той знає. Хто з маленькими роботами часто зустрічається, то знаєш, що вони дійсно вимотують трошки. І хочеться їх завершити пошвидше, і ти завжди починаєш нові, коротше. А якщо ниточки на ледачій парковці моєї улюбленій техніці так звисають, то воно так прикольно і, ну, коротше, можна сісти та відпочити душею. І що ще хотіла вам сказати? Ага, якесь хвилювання приємне, як я давно мріяла почати цей проєкт, і таке також буває, що дістаєш якийсь набір, який давно-давно хотів почати, і таке також можеш відчувати, коли дістаєш з полиці і думаєш, все, нехай йде шкреберть, я почну новий проєкт. Таке також буває, і починаєш тоді проєкт, і дуже-дуже цьому радий. Питання номер два. Які відчуття ви відчуваєте, коли вас відволікають? Ви сердиті, дратуєтесь, нічого особливого, спокій, тільки спокій. Якщо чесно, мене це не дратує. І якщо є кому відволікти тебе, це означає, що ти не один. І це вже добре, я вважаю. Якщо у людей нормальні стосунки між особисті стосунки, будь-які здорові, то якщо людина тебе кличе, там ти кажеш, що ти можеш все, ну, все залишити, мені це не проблема взагалі. Рідко, коли я скажу, вибач, зараз мені треба там завершити, я хочу посидіти, але людина зрозуміє, тобто, що тобі треба там посидіти, що тобі хочеться пошити, я не думаю, що це велика проблема. Коротше, так. Я не сержусь. Ось що я вам скажу, це точно. І це не та причина. Життя таке непередбачуване та коротке, щоб сердитися через такі дрібниці. Я можу відкласти будь-що, це не проблема. Якщо не можу, то я кажу, не можу, мені треба там завершити. Нічого страшного тут нема, але це не завжди, це буває рідко. Наступне. Які відчуття ви відчуваєте, коли за цілий день ви не зробили жодного хрестика? Ви засмучуєтесь, у вас ломка, або нічого страшного? В мене були справи поважливіше, поцікавіше. Ну, скажу вам чесно, який би день не був, треба взяти за правило все ж таки знаходити собі час на рукоділля, тому що якщо ви не знаходите його, і який би день не був насичений, то ви засмучуєтеся. І я, власне, відчуваю якийсь такий, ну, не знаю, не смуту, я відчуваю якусь втому, якщо я не завершила вчасно свої справи і не зробила хоч декілька хрестиків, тому що відпочивати треба, а вишивка – це як така психологічна розвантаження нервової системи, яка в мене, так, я вам не буду світити свою обратку страшну, щоб не лякати, яка в мене і так розхитана, а робота в мене не нервова, скажу вам чесно, і взагалі я, ну,
раніше не розуміла багатьох людей, що там вони так нервують, як то вони там антидепресанти запивають пивом і закурюють цигарками, нормальна ж робота, а тепер я розумію, що дійсно це просто вік, і ти дійсно втомлюєшся від того, що... Ну, коротше, я вже бачу, що я не так розумію почуття гумору, мене бісить, тобто, хто там, ну, я не буду жартувати будь з ким, тобто, якщо мене хтось зі мною жартує, мене це дратує, тобто, чого ти там знайшов усіх, мене серед усіх, щоб пожартувати, ти що, типу, дебіл, ну, вибачте за грубість, і, так як тех, ну, ми, я думаю, що є якась, скажіть, який сенс казати, ну, відверто, так? Можна ламати комедію і казати, які ми всі святі, що ми вишиваємо. Знаєте, ось хтось з блогерів теж казав, що так це бісить, що якщо людина вишиває, то вона скочується у 20 століття, ходить на бали, одягає такі сукні і думає, що вона дворянин. Ну, це окрема взагалі тема зараз, але, знаєте, я вважаю, що треба бути... відвертим. Тобто, як є, так є. Відвертість – це є своєрідна така, можна сказати, здоровий глузд. І не треба здоровий глузд, усьому голова. І як би то не було, треба відпочивати, якщо тобі треба відпочинь, але якщо ти любиш щось, люби. Якщо захоплюєшся, захоплюйся, але з розуму, з глузду з'їжджати на слід. І усіх кошмарити крізь не слід. Навіть якщо хочеться тобі фанатіти і з'їхати з глузду, то з'їжджай собі наодинці. Не треба тягнути, спробувати тягнути туди інших. Тож, про що це було? Це було про те, що якщо в мене не вийшло повишивати, це, ну, вже нічого страшного. Наступний день, але мені трошки стає сумно через те, що мені трошки сумно через те, що цілий день пройшов, а я жодного хрестику не зробила. Бо це такий відпочинок для мене щось повишивати. Буває цікаві дні, я за вишивку не беруся, буває таке, але все рівно якось сумно, що навіть трошки, хоча б 10 хвилин, хоча б 15, хочеться щось пошити. Але в мене багато днів, коли я взагалі голку не беру. Ну, це сумно, але це так. І добре, що в мене були інші справи, але ж все ж таки я бачу по своєму психологічному стану, що це необхідність для мене. Це навіть не хобі, а більше необхідність. Я якось краще почуваюся психологічно, коли я щось шию або вишиваю. Це факт. Номер 4. Які почуття ви відчуваєте, коли знайшли помилку? Засмучуєтесь і зі сльозами на очах розпорюєте, але вже не отримаєте задоволення від цього проєкту. Закинете цей проєкт з очей та серця, цей проєкт приберете. Або навпаки, з більшим бажанням виправити цю помилку та продовжити. Знов, це залежить від помилки. Кількості випадків на свій сором, я кажу, як є, знов, не подобається, ви напишіть у коментарях. Я помилку залишу, як є, ну, чесно. Ну, що мені тепер зробити? Ну, помилка. Багато хто там пише мені, що... І ці помилки я навіть сама забуваю, де там вони. Мені знов треба світити обратку. Не закріпилося. Коротше, ці помилки знаю тільки я, і то знаю доволі недовгий час. Мабуть, ці помилки були не критичні. Але якщо ця помилка вже, ну, дійсно тягне сюжет і... Ти бачиш, що, ну, нікуди воно в тебе не лізе, наприклад, там ти виліз за рамки картини, ну, буває ж таке. Тоді вже я розпорю, і якщо багато пороти, або якщо я не розумію, де помилка і таке буває, то вже ж я відкладу проєкт. На жаль, я відкладу, візьму інший, тому що я починаю психувати, нервувати.
Я взагалі, знаєте, ось мені подобається, наприклад, прибирання, але мене нервує те, що мені здається, так здається, що наче я прибираю, а стає все гірше і гірше, і я починаю нервувати. Я починаю нервувати, починаю, коротше, мене це бісить дуже сильно. Ось, мені це не дуже подобається. Це такий якийсь нервовий такий стан, і мені треба завжди заспокоюватися. Ну, що вам сказати? Нічого не скажеш. Ось такі мої. Я, ну, 75% я не розпорю вишивку. Залишу помилку, якщо вона не критична, то взагалі вважайте, що її нема для мене. А якщо вже там вона тягне сюжет, повторюся ще раз, то я буду розпорювати. Якщо я не розумію, де вона, то я відкладу. Якщо розумію, буду розпорювати, може день, може два, може і довше. Таке також може бути. Прикольна клітка, до речі, ось ця. Якийсь бекстіч кривенький виходить. Ну, ладно. Наступний, номер 5. Які відчуття ви відчуваєте, коли купили багато наборів, а разом вам каже, куди стільки? Ну, я себе заспокоюю. Раніше я відчувала якийсь не сором, як сказати. А зараз я розумію, що якщо вона мені допомагає жити, якщо я можу заробити гроші і купити собі цю радість, чому я цього не зроблю? Я це зроблю, і коли, знаєте, коли я це дійсно усвідомила, що я можу витрачати гроші на ці речі, які хочу, я можу це робити, то я стала менше витрачати дійсно. Тобто, ну, є якась розумна достатність. Якщо ти розумієш, що цей набір якась рідкість, тобто він там за гарною ціною тобі може дістатися, а вже ж треба його замовити. А якщо набір тільки вийшов правильно, як я чула у когось на каналі, то навіщо торопитися, поспішати? Ну, можна вже ж поспішати, якщо є зайві гроші, бо набір той буде дорожче. Ціни вниз не ростуть, як то кажуть. Ну, це, що я купила, я не пожалкувала, скажу чесно. Але зараз я як на паузі трошки з покупками, тому що є інші витрати, і вишивати я з головою маю що. І нічого страшного не трапиться, якщо я там щось не вишию. Ось така річ. Взагалі я бачу, що такі метаморфози відбуваються і зі мною, і з людьми, то зараз. І, знаєте, я вже не, ну, трошки всі стали інші, і це добре. Я не кажу, ну, не кажу за всіх взагалі, я кажу за взаємини між мною та людьми. Вони стали точно інші, і я дуже рада цьому, що це сталося. Може, мені, або, може, я не помічала того, що відбувається. Коротше, так, мене все так дуже бісить і багато чого. І я якось раніше не помічала, а зараз якось так. Не знаю. Добре це чи погано? В кого теж змінилося, то скажіть, будь ласка, розкажіть свої якісь свій досвід з пригоду цього. Мені дуже цікаво послухати, що ви думаєте з цього приводу. Так. Ну, коротше, я себе заспокоюю, що я колекціонер. Колекціонери ж марки купляють, їх не треба ж вишивати. Ось я колекціоную ці, скажіть мені, набори для вишивки. Чому ні? І матеріали. Є люди, колекціонують де що завгодно. Буває, люди колекціонують там колготки. Буває, люди колекціонують іще щось. Ну, та й що. А я колекціоную набори для вишивки. Таке ж, також це може бути. Ой. Трошки помилки я зробила, до речі. Ну, це таке. Так, що ще вам розказати? Так. Думаю, як цієї збутися помилки. Ладно. Далі. Номер 6. Які почуття ви відчуваєте, коли результат не справдився?
і не виправдав ваших очікувань. Ткань, нитки поганої якості кольори не співпадають з прев'ю, прогон неможливо вишивати. Викину все, розсерджуся і напишу виробникові, або довишиваю і покладу в рулон. Ну, знаєте, в мене було, якщо дійсно це якийсь відвертий прогон, і дійсно неможливо більше вишивати, там щось робити, то я, може, і покладу в рулон. Я, можливо, і не дошиватиму, і напишу виробнику. Тож в мене трошки закінчилася пам'ять, продовжуємо. Питання номер 7. Які відчуття ви маєте, коли вам кажуть, це пуста трата вашого часу, це нікому не треба, окрім тебе, нема чого робити, нащо ти цим займаєшся? Яка ваша реакція? Ви дуже злі, ви починаєте виправдовуватися або не звертаєте увагу. Знаєте, в мене були різні етапи сприйняття цієї реакції, а тепер, не повірите, я радію цій реакції, коли таке я чую. Я чую це рідко, але я радію тому, що чую це. Зараз поясню, чому радію. Радію, бо це такий простий та звичайнісінький рентген. Тобто ти бачиш вже людину, що вона так реагує, і ти вже розумієш, що тебе всевишні сили зберегли від більш серйозних розчарувань в цій людині. Тобто від підстав, тому що зрозуміло, що це за люди, які таке можуть казати. Ось чим тільки не займалися люди, знайомі, друзі, хоч чим завгодно, я ніколи би навіть на думку не спадаю, що це якась трата часу. Це трата, може, часу. Все взагалі в житті трати часу, але це трата чужого часу, не вашого. І це не ваша справа, не моя, про інших людей, і не ваша, коли йдеться про мене, наприклад. Тож я дуже рада, що людина себе виявляє, і я вже зроблю висновки. Взагалі, коли ти такий психологічний прийомчик використовуєш, це просто на словах, це дуже поширено, але коли ти дійсно цим володієш, коли ти можеш спостерігати за все начебто зі сторони, це дуже круто. І одразу ти знаходиш відповіді на такі питання, може ці відповіді і страшні, але вони необхідні для тебе, щоб побудувати свою реальність і майбутнє у правильному, щасливому напрямку. Ось. Тобто не треба, якщо ви отримаєте, якщо ви, я це кажу собі також, якщо ви отримаєте такі відповіді, і ви знаєте, що там такі-то стосунки з людиною, або така-то її реакція, не треба виправдовуватися, я кажу це і собі, перш за все, і вам також, якщо це треба. Тож, не треба виправдовуватися, але ви це бачите, отже це необхідний досвід. Ви повинні це прийняти як даність, оцю людину з цим її характером, і просто прийняти і знайти їй місце. Тобто, чому так, чому ви її зустріли, навіщо вам такий досвід, нічого не буває просто так, я вважаю так. Тому, знаєте, я не зустрічаю зараз таких людей, що мені там щось скажуть. Я знаю, що кажуть за спиною, я навіть знаю, мабуть, людей і дослівно, що вони там кажуть про мене. Вже дуже якийсь досвід мається. Але, знаєте, мені по барабану, скажу грубо, і я свої висновки зробила, і ці люди, нехай будуть на своїх місцях, там, де вони і є, квакати із болот. Наступне питання, номер 8. Які відчуття ви відчуваєте, коли вам кажуть,
То бігло, оце частіше зараз зустрічається, тобі треба продавати, навіщо тобі це вдома, нема куди вішати, складати. Як ви почуваєтеся? Ви сердитеся, посилаєте куди подалі, терпляче пояснюєте, скільки це коштує, і дивитеся на шок людини. Робите вигляд, що взагалі не почули цих порад. Ну, якщо людина починає давати мені непрошені поради, останнім часом я просто перериваю людину цю, і я кажу, я порад не прошу, не треба витрачати свої енергетичні сили та знання безкоштовно. Є люди, які готові заплатити за пораду, їм і давайте. Тобто, навіщо безкоштовно то давати поради? Це не треба. Ну, коротше, може це грубо, може це скандально, але відчуваєш десь якесь задоволення внутрішнє, що ти відстояв свої кордони. Це дуже важливо. До речі, я помітила, що такий досвід у нас в країні надарма відстояти кордони країни і власні кордони також. Якось воно дуже пов'язано, цей досвід зараз. І я вважаю, що такий час, я часто буваю, впадаю в якийсь ступор, не побоюся цього слова, депресію, що люди взагалі, ну, хтось мені зараз каже, на що ти реагуєш. А я реагую, тому що ці люди – це не просто звичайнісінькі, наприклад, люди. Це, наприклад, ну, я не знаю, родичі якісь, так? Вони не розуміють. І вони ніколи не зрозуміють, наприклад, тих чи інших речей. Просто треба прийняти цей досвід, мати таких родичів, наприклад. І нехай вони собі там варяться в своєму котлі. І кожен вариться в своєму. Тобто, хтось думає так, хтось думає інакше, але я завжди кажу, що ось мені кажуть, ти ж ось також думаєш інакше, і так я думаю, я маю на це право, але я нікому не нав'язую. У мене нема такого нав'язати комусь свою думку, ні. Або я там прийду зі своїм уставом в чужий каравай і буду там казати комусь щось вчити, поради давати, тощо. Ні, я не... ось в цьому різниця. Тобто, не треба кордони порушувати свої. До речі, коли ви влізаєте в чуже життя, ви також порушуєте перед усім свої кордони. Тож бережіть себе і свої кордони. Кажу вам знов. І тоді, може, ми усі отримаємо досвід і зможемо відсоювати країни, кордони країни у глобальному сенсі також. Коротше, коли мені кажуть, тобі варто це продавати. Ну, я не знаю, я зараз просто намагаюся згадати, і така ситуація була частіше, але вже мало таких ситуацій, бо я тепер, знаєте, не даю нікому. Коротше, неприємна я людина в спілкуванні, я не зручна, я не толерантна, і мені мало хто що каже. Зі мною вже не так приємно спілкуватися, і добре, нехай спілкуються з приємними, зручними людьми. Ну, коротше, давайте спробуємо. Раніше мене це дивувало, потім мене це обурювало, потім мене це сердило. Коротше, я пройшла всі етапи. А зараз от я просто спробую моделювати таку ситуацію, тобі варто це продавати. Я б сказала, що, мабуть, ну, я б назвала ціну і сказала, що хочете, купляйте. Ось така ціна. Тобто, продаю. Ось так, така реакція. І людина одразу не буде вже більше казати, питати щось. І навіть якщо ось вам кажуть, продай картину, ти кажеш, добре, вона продається, вона коштує там $1000, $750. Ну, такі ціни, так, на великі картини, наприклад, наші. І люди одразу, і вони починають там обурюватися, дивуватися, витріщати очі, і нехай, все. Тобто, не реагуйте вже на це. Назвали, продаю, така-то ціна. Купуєш? Так? Ні? Ні? Ну, добре. Ну, ось так. І все. Тобто, і розмова зійде на ні. Була в мене така, до речі, розмова колись. Коротше, я ж вам кажу знов. Неприємна я людина, теж роблю якісь висновки. Але ж не завжди є люди дійсно близькі, їх мало.
А є, ну, і коротше, нас вчили толерантності, не кожен заслуговує цієї толерантності. Я так аналізую, не багато періоду, а так останні 5 років завжди беру, 5-7 останні років, і розумію свої помилки, і виправляюся. Ось. Так. Номер 9. Які відчуття ви відчуваєте, коли хвалять вашу роботу? Вам не дуже зручно, і ви тільки кажете дякую, ви горді, і на хвилі успіху показуєте усі інші роботи, що у вас є. Приймаєте свій труд, мабуть, не приймаєте, тут малося на увазі свій труд, і кажете, ой, та тут нічого особливого, кожен зможе, і таке. Я дуже не хотіла б сказати, але, на жаль, я маю таку тенденцію казати останній ось варіант, що кожен зможе, нічого особливого. Мені б не дуже хотілося, так, треба щось ще й вишивати, не дуже хотілося мені цей варіант обирати, але я обираю. Коли хвалять роботу, приємно. Не знаю, ну не завжди, тому що люди різні є, і ти вже як хтось навчився за всі ці роки відчувати десь, що людина має на увазі, коли хвалить, не хвалить твою роботу. Буває так, що людина починає хвалити твою роботу занадто, і зараз в мене, знаєте, такі думки виникають, а мов ти що, експерт по роботах, що ти хвалиш, наприклад, ти розумієшся. Тобто людина буває, каже тобі приємне, а сама ставить себе на п'єдестал того, що це вона така, тобто, що змогла роздивитися, зрозуміти тощо. І її думка дуже важлива для тебе. Ну, таке, ось така думка мені закрадається. Я не люблю цю думку, це неприємна думка, тому що треба трошки поверхневим іноді бути, це також корисно. Похвалив, та дякую, до побачення, тобто і все. І не треба там розбиратися в кожному, бо таке можна накопати, що потім і не будеш знати, що з цим усім робити. Тобто нехай вони собі будуть такі, як є, зі своїми експертними, суперрозумними головами. Дуже важко жити експертові, і треба пожаліти експерта. Тож таке. Взагалі, я сама не дуже часто роблю компліменти. Може, хтось подумає, що я така скупа на компліменти, але я просто знаю, що моя реакція ось така, що я завжди задумуюся, чого людина мені це каже. Тобто, ось зараз вже задумуюся, що вона хоче цим доказати. Ну, у вас якісь такі думки, і тому я не дуже хотіла б, щоб про мене таке казали. Тому що, ну, не знаю, мені це неприємно, такі думки, щоб вони стосовно мене в когось були. Але я знаю, що вони будуть, є, і, коротше, кожен зі своєю правдою буде собі і далі. Номер 10. Які відчуття ви відчуваєте, коли завершуєте великий проєкт? Я люблю, до речі, великі проєкти. Я знаю, що великий в когось це метр на метр. В мене, на жаль, на превеликий жаль, поки що нема такої роботи. Але є і в моєму розумінні великі проєкти. І що я відчуваю з запропонованих варіантів? Печаль, радість, полегшення або, як то кажуть, збудження від того, що попереду оформлення і початок нового проєкту. Мабуть, останній варіант я б обрала, якщо б я була людиною одного процесу. Але, на щастя або на жаль, я не така людина. Я людина не одного процесу. Так, я щось вишиваю, вам нічого не видно зараз. І на щастя або на жаль, маю багато проєктів.
Взагалі, я вам вже казала і скажу знов, у цьому тезі або в попередньому, не пам'ятаю, я люблю взяти проєкт і жити цим проєктом, переживати всі емоції, тобто увесь спектр почуттів, кольорів, відтінків, напіввідтінків, блендів. Я, тобто, повністю поринув світ картини. І я вже ж, завершуючи її як цікаву книгу, як історію, як кіно, мені трошки стає сумно. Сумно, що картина завершена. Тому що коли і хтось каже, ну чому тобі сумно? Ти ж, наприклад, якщо її не даруєш, так, а я не дарую великі проекти, ти ж милуватимешся нею увесь час. Вона ж буде з тобою. Це правда. Але коли дивишся на готову роботу, це вже інші відчуття, це вже інші емоції, ніж ті, які ти, коли бачиш роботу на своєму ось робочому станку і дивишся на неї під час роботи. Це, цього вже не повернути, і тобто робота завершена. Коли дивишся на картину, вже якесь інше в тебе бачення, інші емоції, як від цілісної такої картини ти отримаєш, інші зовсім, і навіть вже буває так, що й не віриш, що колись це ти її вишивав. Це не комплімент собі, це просто констатація факту, що не віриш, що колись ти по нитках це збирав, це було, ну, ось якось так. Але сум мій не дуже довго триває, тому що в мене дуже круті, класні процеси, які мене чекають попереду, і тому я не дуже, щоб і сумую довго. Ось. Ось такий вийшов тех. Дякую Свістіч за ідею, за питання. Було дуже цікаво відповісти. Дякую за запрошення. Дуже довго я збиралася з думками, щоб відповісти на цей тег. І не тільки на цей, взагалі на теги. В мене якесь затишшя. Ну, таке теж буває. Але я все ж таки рада, що я відповіла. І мене і трошки сумно знов, що відповіла вже на тег, що ця розмова вже склалася. Але попереду ще є інші теги, чому я неодмінно рада. Дякую вам, любі підписники, глядачі, за перегляд відео. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові роботи, нові теги, нові відеовлоги, нові звіти дівчат із СП, якого ми граємо. Тож, бажаю вам натхнення, здоров'я, усього найкращого, мирного неба. До зустрічі в нових відео. До побачення.